Вітаю, ви дивитесь програму «Депутатський звіт». З вами у студії я, Наталя Демидюк. І про свою роботу нам буде розказувати Ігор Ковалець, депутат Рівненської міської ради, член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», голова постійної комісії з питань економічного розвитку, промисловості, інвестицій, підтримки підприємництва та регуляторної політики. Вітаю вас, доброго пане дня. Ігоре. Доброго дня. У вас активне політичне і депутатське життя, і хотілося б почути про вашу роботу за рік і в цілому за каденцію. І найперше питання за такий непростий рік, що вдалося зробити? Ну, рік від року непростий, але я б сказав би, що він абсолютно нічим не гірший, ніж минулі роки. І, ну, бачите, в загальному розглядати питання депутатства якимись такими проміжками – це абсолютно неправильно. Чому? Тому що депутат, прийшовши, ну, скажімо так, працювати в міську раду, є проекти, це короткотермінові і є довготермінові, на які потребується багато часу. Да. Але це в межах каденції, звичайно, ну, якщо вдасться все зробити в межах каденції. Тому ті питання поточні, які виникають практично кожен день, це… ну, скажімо так, це робота на окрузі, робота депутата з тими проблемами, які є у людей, це такі короткотермінові проблеми. Власне, а люди, з чим вони найперше звертаються, з чим до вас приходять? Ну, звичайні побутові проблеми, це максимально, скажімо так, кількість людей звертається з побутовими проблемами. І... ну, на жаль, на сьогоднішній день у нас в Рівному склалася така ситуація, що коли люди отримали у власність будинки, це багатоповерхові будинки, і в цих, скажімо так, станціях будинків, він насправді вже досить таки обшарпаний. І це всі будинки, практично ми розуміємо, що це будинки ще з радянських часів, які обслуговувалися по мірі можливості і надходження коштів. І зараз люди, отримавши це у власність, і за все треба їм зараз платити свої вже кошти, то, звичайно, зараз... Об'єднавшись в ОСББ? Та, або не об'єднавшись в ОСББ, працюючи з управлінськими компаніями, ситуація не міняється, тому що люди тепер платять за все абсолютно і за мережі, і за благоустрій, і за територію, і за все їм треба платити з власної кишені. І ну, не зовсім, скажімо так, на сьогоднішній день готові наші люди до того, тому що в нас насправді ну, дуже важка ситуація фінансова в країні, ми ж знаємо, що в середньому, і тим паче, що багато дуже людей, які там проживають, це пенсіонери, які мають дуже обмежений фінансовий ресурс. Тому, як правило, всі звернення в плані допомоги якісь це саме. От. То тому це такі питання, ну, одне було з таких питань, це був аварійний дах по вулиці Княгині Ольги, от в будинку п'ятиповерховому, і ми розібрались, виїжджали комісії, дивилися, було ну, реально зрозуміло, що там треба допомога міста, тому що жителі були, ну, скажімо так, там мало людей активного, да, активного віку, які мали працюють на роботі, які можуть це все зробити. Ну, а ремонт даху – це, ну, скажімо так, досить велика, скажімо, робота об'єм і об'єм роботи, який треба, і він дорого коштує. Тому ми, скажімо так, враховуючи, що дах був аварійний, змогли поміняти дах в будинку. От і ну це така з останніх подій, яка, скажімо так, яка завдяки злагодженій роботі міської ради і крім таких злободенних проблем і питань, з якими звертаються люди, є ще такі загальноміські, які стосуються також кожного. Наприклад, я знаю, ви активно долучалися до теми проблемного будівництва незаконного, яке в Рівному, на жаль, має місце бути. І я знаю, що в цьому напрямку була теж пророблена робота. Ну, знаєте, у нас насправді ситуація з будівництвом в місті Рівному, вона, як і в всіх містах, вона досить неоднозначна. Чому? Тому що, ну, перше, ми розуміємо, що місто – це та територія, де люди хочуть жити. І тому ми розуміємо, багато бачимо, що і з навколишніх сіл люди приїжджають в місто для того, щоб жити, працювати. Ну, це зрозуміло, тому що в місті, як правило, більше можливостей.
А питання житла, воно завжди було відкрите, завжди будувалося житло, тільки якщо раніше це був якийсь генеральний план, затверджений на довгі роки, і було там будівельні організації, державні, як я зараз кажу про Радянському Союзі. І тоді воно будувалося все за якимсь планом, за зрозумілим всім алгоритмом. То зараз такого, хоча ми і розуміємо, що є генеральний план, але зараз кожен забудовник, він будує на свій власний розсуд. Ну от він має десь земельну ділянку, він зробив моніторинг, що в цьому місті люди готові купувати квартири, і тому вони починають будувати. І як правило, що в самому місті дуже багато обмежень для будівництва. Це і комунікації, це і поверховість. Це прилегла територія. Це прилегла територія, це знову ж таки сусіди, які вже є будинки, які проживають там. І тому дуже багато забудов і виникають проблеми. Є проблеми, які ми можемо вирішити, скажімо так, загальними зусиллями. Які, на вашу думку, вдалося вирішити? Ну, от, наприклад, остання проблема – це Рівненська брама, яку ми знаємо, що там зупинилося будівництво буквально 2 роки вже, і люди не отримували житла і не добудовували, тому що забудовник вже не мав змоги, і, я так розумію, і фінансів будувати. І жителі звернулися до нас, міська рада створила тимчасову комісію, яку я очолюю. І ну, з нашою допомогою, не завдяки там нам абсолютно, але з нашою допомогою ми знайшли нового інвестора, ми заключили з ним новий договір інвестиційний. Він взяв на себе певні зобов'язання по термінам здачі будинку в експлуатацію. Вже здали 2 секції, здали, люди вже отримали квартири, 3-ю секцію теж десь зараз на виході. Тому, ну, з тої ситуації, да, з тої ситуації, коли все було глухо і стояло, зараз процес пішов, пішло будівництво, люди почали отримувати своє житло, в яке вклали гроші декілька років тому. Тому, ну, я думаю, що це, ну, позитивна, скажімо так, робота моя як депутата міської ради. Ще в нас була ділянка, за яку теж такі тривали баталії, це наш пагорб слави, але зараз більше увага зосереджена на цій території, аби зробити місцем спорту і відпочинку. Кирів'яни, я знаю, що у вас є проєкт. Так, це, до речі, я являюся співавтором цього проєкту, ми з колегою депутатом цей проєкт задумали, вже його частково ми реалізуємо, яким чином ми внесли в програму розвитку спорту на 2020 і далі роки, внесли якраз цей об'єкт як інфраструктурний об'єкт для того, щоб зробити там велодоріжку протяжністю 10 кілометрів для відпочинку рівнян. Це буде об'єкт такий, скажімо так, вихідного дня, що люди можуть з сім'ями приїжджати, брати велосипеди на прокат там, об'їжджати, відпочивати, кататися, там будуть зони відпочинку. Ну, з якістю, скажімо так, провести в місті практично пагорб слави, він знаходиться у нас, ну, в місті, навіть виїжджати нікуди треба, там абсолютно прекрасне сполучення транспортне. Не так багато подібних місць. Так, так, і якщо його ми можемо зробити, це нам, ну, дасть можливість, перше, підтримувати порядок на тому пагорбі слави, тому що воно буде витребуване. Бо зараз маємо те, що маємо. Так, те, що маємо. А другий момент, що у нас нема такої на сьогоднішній день, у нас такої структурної, скажімо так, для відпочинку в місті якоїсь великої території немає. От, ну, а пагорб слави і навколо нього це досить таки велика територія, і тому, якщо, я кажу, вдасться це реалізувати, це, до речі, із тої історії, що є короткі задачі і довгі задачі. Ну, це одна з довгих задач, тому що ми в цьому році проголосували за зміни до програми, тепер ми маємо розробити документацію і виділити під це гроші, ну, і реалізувати сам проєкт будівництва. От, ну, це займає досить таки довгий час. І, ну, будемо сподіватися, що в цій каденції ми зможемо його реалізувати, так як об'єкт. Скажіть, будь ласка, є дотичний об'єкт, це траса для змагань з велоспорту в Карповій долині. Так. Тож стосується велоспорту, але трішки інший напрям. Ну, він більш спортивний напрямок. У нас в області дуже багато є спортсменів, які, ну, вже, скажімо так, виросли з спортивного віку, але лишаються, скажімо так, в клубі аматорів, вже спортсменів.
І їм так само і вони проводять, вони ведуть активний спосіб життя, вони тренуються і вони змагаються. І якраз от цей об'єкт, він, ну, скажімо так, там так складений природний ландшафт, що дуже зручно там проводити змагання. Єдине, що там треба була наша мінімальна допомога по облаштуванню. Там група активістів є, які навіть громадська організація ціла, які займаються тим, і вони до нас звернулися про допомогу, там буквально ми допомогли трішечки, і завдяки тому, що там природний ландшафт і мінімальні зміни, там отримали прекрасну трасу для змагань і тренувань, як і аматорів, так і, до речі, наших молодих спортсменів, які виступають там на чемпіонатах України. Хочеться, звичайно, аби рівне було спортивне. І ми так поговорили про спортивні доріжки, про велодоріжки, але в нас є ще, крім доріжок, є ще дороги автомобільні, які, на жаль, є однією з проблем нашого міста. Ось, і питання якось впорядкувати наші перезавантажені дороги, ту зливну систему, де стоїть вода, ті перехрестя, де відбуваються затори. На якому це етапі, і як депутат, які ви бачите моменти і шляхи вирішення? Ну, перша, звичайно, проблема в тому, що та, скажімо так, пропускна спроможність тих доріг, які проєктувалися в радянські часи, вона не розрахована на ту кількість автомобілів, яка зараз існує. І в багатьох випадках, скажімо так, забудова міста не дозволяє розширити дороги до того. Тобто, власне, говорили про будівництво, разом з будівництвом додається навантаження. Так, ну бачите, в нас ми, якщо ми говоримо про місто, то практично вся мережа автомобільних доріг у нас сформована. Питання стоїть їх підтримувати в якісному стані і якщо є можливість їх модернізувати. Ну, скажімо так, от, наприклад, якщо ми в'їжджаємо в Рівне зі сторони Львова, то ми знаємо цю розв'язку Макарова, де, ну Макарова-Дубинська. Та, де практично, ну, абсолютно, скажімо, аварійна розв'язка. І, звичайно, там є потреба поставити кільце. Кільце розв'яже, ну, вся суть кільця автомобільного. Тобто між автомобільного. Світлофором і кільцем ви ні, на кільце? Ні. Без світлофора, кільце. Кільце – це така досить, ну, скажімо так, хитра річ. Чому? Тому що з якого б ви боку не в'їжджали чи не виїжджали, ви обов'язково знизите швидкість, ну і практично зупинитесь перед кільцем, тому що ви прямо вже не поїдете, у вас є переграда. Але щоб об'їхати кільце, вам треба зупинитися. І тому це природньо, коли є кільце, то весь рух уповільнюється біля кільця, і тому вже аварійність, вона падає практично до нуля, тому що це все відбувається на швидкості 5 км за годину. Тобто, а зараз, виходить, ті, які в'їжджають прямо, вони не збавляють швидкості, і ті, які повертають до там, епіцентра, екватора, це все, і їм так само виходить, що вони мають повернути на швидкісному русі. А якщо там поставити кільце, то воно все розв'яжеться і абсолютно, то я до чого це все веду? Я веду до того, що є потреба в модернізації наших доріг, і проблема в світлофорах. Знову ж таки, є місця, де треба світлофори. От. І ми, ну, стараємося по мірі необхідності, звичайно, навіть не необхідності, по мірі можливості це все робити. Освітлення, до речі, зараз ми, значить, на наступні роки заклали в бюджет, ну, скажімо так, в планах, ще в бюджет фінансово не закладено, але в планах є замінити освітлення в місті, ну, на відсотків 50-60 точно. Тобто замінити його сучасними там новими лампами, які світять яскраво, беруть малу кількість, скажімо, енергії потребляють. Тому це, ну, одна з ключових таких питань – це дороги, але дороги завжди, ви знаєте, що, ну, як кажуть, що дві речі, які незмінні, дороги, ну… Зрозуміло. Да. Пане Ігоре, ви голова постійної комісії з питань економічного розвитку, промисловості, інвестицій, підтримки підприємництва та регуляторної політики. І ось, власне, за цей період, які інвестиції вдалося залучити в наше місто і які є не альтернативи розвитку? Комісія, до речі, саме довгу назву має. Я навіть не можу сам її не запам'ятовую повністю. Вона є листочок. Так, тому, ну, перше, що це є там дві ключові речі: інвестиції і допомога підприємцям.
інвестицій. Інвестиції на сьогоднішній день міста Рівно, як не дивно, у нас в Рівному з'являється все більше компаній IT-напрямку. От. І, ну, звичайно, їм для того, щоб їх залучати, що їм треба? Їм треба приміщення, тому що це досить великі компанії. От. І їм треба, ну, на перших стадіях, щоб ми не заважали. Щоб люди могли прийти сюди, тим паче, що компанії багато, які заходять в місто Рівне, це компанії іноземних, з іноземними, скажімо так, капіталом і управлінням іноземним, тому в них є чіткий перелік, скажімо так, вимог, які мають бути. От. Ну і ми максимально, скажімо так, стараємося сприяти тому, щоб зробити їм, ну от, наприклад, ми маємо там зараз ситуацію з компанією, яка заходить в місто Рівне, і ми їм допомогли знайти приміщення для того, щоб вони могли спокійно там працювати. Ну і зараз вирішується питання там прилеглої території, там стоянки і все такого іншого. Тому, в принципі, звичайно, це абсолютно потрібна справа. Чим більше залучимо ми сюди іноземних і навіть наших вітчизняних інвесторів, які зможуть щось робити, створювати робочі місця, платити податки в місто, тим краще ми будемо жити. Підтримка підприємництва в цьому напрямку. Яким чином ви підтримуєте підприємців, людей, які хочуть жити, працювати і створювати робочі місця, платити відповідно податки? Ну, насправді, знаєте, у нас з підприємництвом досить складна ситуація, тому що сам по собі бізнесмен, підприємець, він пішов займатися, як правило, бізнесом від безвиході. Я ж колись працював, мав якесь робоче місце, але потім, коли держава так поставила в ті часи, скажімо так, розрухи, що він був лишився сам на сам з проблемою, і коли він почав робити бізнес, працювати, оця система індивідуальності в нього лишилася, що підприємець завжди розраховує тільки на себе. На допомогу влади, ну, практично ні. Це єдине, я кажу, щоб не заважали, дали можливість спокійно працювати. Тому для підприємця, що, на мою думку, важливо на сьогоднішній день? Важливо допомога в розвитку його бізнесу. Що це значить? Це значить проведення форумів бізнесового напрямку, проведення якихось виставок тематичних, які дадуть можливість цим підприємцям розширити свої кругозори і там зайняти якусь там нову нішу в їхньому бізнесі. Тому, ну, направлено практично максимальні зусилля комісії в тому, щоб розробляється в місті кожен там, ну, скажімо так, періодом є програма допомоги там розвитку підприємництва, де закладені якраз кошти для того, щоб була змога проводити ці виставки, зустрічі, запрошувати сюди людей. І, навіть, чого вартий енергетичний форум. Так, так. Ну, це один, скажімо так, з форумів, які ми проводимо в Рівному. І на сьогоднішній день це основна задача, яка стоїть перед нами, як представниками, скажімо так, міста, щоб підприємцям допомагати, це допомагати їм в розширенні їхніх так горизонтів. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, ви дивитесь програму «Депутатський звіт». З нами у студії Ігор Ковалець. І що ще можна записати в пункт виконаної роботи? Бачите, тут така, ну, нема кінцевого, ну, кінцевої межі. Знаєте, от ми кажемо виконаний. Тому я кажу, що це робота депутатська, яка має, скажімо так, свій алгоритм довгих і коротких, знову ж таки, задач. Про довгі ми задачі поговорили, про короткі задачі поговорили. Збираєтесь далі йти на вибори? Думаю так, тому що є багато планів, які, наприклад, той самий велопарк, який в стадії розробки, і хотілося б його довести до розуму, зробити його до кінця. Ну, от, другий момент, що, бачите, тут все насправді дуже просто. Я прийшов, я працюю депутатом. Я комусь пробую допомогти, комусь виходить, комусь не виходить. Ми ж дорослі люди, розуміємо, що не всі проблеми. Я не задоволений. Так. І тому, коли я на наступні вибори, коли прийде термін, я заявлю про себе, люди самі подивляться і проголосують,
Кому допоміг, хто рахує, що я ефективно працюю як депутат, той за мене проголосує. Кому не допоміг, або він хтось має бачення, що я, можливо, на його думку, не такий ефективний, як би хотілося людям, той не проголосує. А там далі підрахунок цих голосів покаже, чи піду я в депутати, чи не піду, чи стану я депутатом. От. І в нас майже не лишається часу. Хотілося б ще почути, на вашу думку, що потрібно для добробуту рівнян, рівного, що б ви ще хотіли зробити, які у вас є, можливо, ідеї і проекти? Ну, ідей насправді дуже багато є і проєктів, але я хочу сказати, звернутися до містян, не треба чекати абсолютно нічого. Міська влада, вона, скажімо так, функціонує по принципу, щоб зробити вам мінімально комфортні умови проживання. Це щоб світло світилося, прибиралися вулиці, вивозилося сміття, ну і в такому плані далі. Тому всі ініціативи, які у вас є, і всі побажання, що ви бачите, це благоустрій ваших дворів, це, можливо, якісь поліпшення ваших будинків, все. Ви мусите йти до нас і казати, ми хочемо це, і ми будемо шукати можливості це все робити. Тому що, одна голова добре, а всі голови ще краще. Тобто повинен бути активним не тільки один депутат, а й жителі міста. Навпаки, активними мають бути жителі міста, а депутат має це все робити, що йому кажуть жителі міста. Дякую вам за візит до нашої студії. Вам нагадаю, що сьогодні про свою роботу нам розповідав Ігор Ковалець, депутат Рівненської міської ради, член політичної партії об'єднання «Самопоміч», голова постійної комісії з питань економічного розвитку, промисловості, інвестицій, підтримки підприємництва та регуляторної політики. І я, ваша ведуча, Наталія Демедюк. Дивіться «Ритм». На все добре.